Керівники комунальних служб, підприємств та профільних департаментів Кам'янського на нараді відзначили, вони виконали всі підготовчі роботи. Тому житлово-комунальне господарство та об'єкти соціальної сфери готові до роботи в осінньо-зимовий період. Попередньо його старт 19 жовтня. На даний момент розроблен графік, який согласован з управляючою компанією, з підприємством, яке обслуговує дома. І согласно цього графіка, з 29 числа 16 октября буде проводитися заповнення внутрідомових сітей теплоснабження. Тобто на даному етапі вони заповняються холодною водою, аби економити средства. Вот. І це нам допоможе виявити проблеми, які знаходяться в внутрідомових сітях. На так сказать, магістральні сіті вже подан теплоноситель. Дніпровська ТЕЦ, лівобережні квартальні котельні також готові включитися в роботу. Тільки на стопчик термометра три дні протримається на позначці 8 градусів тепла. За цих погодних умов у домівки містян подадуть тепло. Гідроіспитання зараз, звісно, вже проводяться. Що касательно роботи станції, всі іспитання оборудовання проведені, гідравліка проведена, все працює, все готове к запуску. Газові контракти теж заключаються, в цьому плані проблем немає. А ось два райони Кам'янського, соцмісто і БАМ, цьогоріч вперше опалюватимуться електрикою. Працівники електромереж провели в цих районах великий комплекс робіт з модернізації мереж. Міські служби зміцнили мережі у 198 житлових будинках. Аби переконатися, що все працює, в ніч з 2 по 3 жовтня планують провести випробування. Фахівці перевірять роботу місцевих трансформаторних і розподільних підстанцій. З одної сторони, вони перевірять свою внутрідомову, внутріквартирну сеть, наскільки вона готова. І це нам дозволить перевірити наші сеть. Щоб в період, поки ще не вступили морози, ми могли підготовитися і, може, віднести якісь, якщо в цьому буде необхідність. Готові працювати в складних погодних умовах міськводоканал, комунальний транспорт і спецмашини. За першої необхідності на дороги вийдуть майже півсотні одиниць прибиральної техніки. Паливом і піщано-сольовою сумішю для посипання доріг вони забезпечені. Вікторія Вахрошина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».